Всім привіт! На зв'язку Сара Нью Сіті. Зараз ми знаходимося в приміщенні гуртожитку Сарненського ліцею «Лідер», де проживає наразі 27 вимушено переміщених осіб. Ми запитали в нових мешканців нашого міста, як пройшов період адаптації та що найбільше подобається в новому місті. В Сарнах мені подобається тим, що воно чимось схоже до мого міста, з якого я виїхала. Воно невеличке таке, затишне. Мені якось більше гарно, ми часто виходимо, тут спортивний майданчик біля річки, і ми виходимо сюди погуляти, подихати повітрям, і мені подобається ця місцевість коло річки, якось так спокійно і затишно. Приємні люди, добрі люди, і подобається, мені лично, як, наприклад, відношення до нас тут, забота про нас, співчуття – це дуже дорогого стоїть, повірте. Це більш як європейське, я б сказала, місто, бо воно чистеньке, багато квітів у вас, багато культ кави, культ квітів, взуття. Це, мабуть, відношення людей до нас, тому що багато людей нас дуже добре прийняли, дуже добре нам допомагають. Наприклад, я на роботі працюю тут, в дошкільному закладі, і до мене дуже гарне ставлення від керівництва, від колег. Саме місто, місцеві ви, можливо, вже привикли, а мені спершу здалось більш європейське. Дуже багато зелені. Як я кажу, Сарни – місто кави і гарного взуття.